Останнім акордом навчального року для школярів з усіх районів Черкащини стала участь у військово-патріотичній грі «Джура». Упродовж 5 днів учні мали нагоду постріляти з гвинтівки, відчути себе рятівниками та поспівати біля ватри. Цьогоріч у змаганнях у складі 23 роїв взяли участь майже 200 джур. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів. Військово-патріотична гра «Джура» близько 10 років збирає школярів. Її проводять у кілька етапів, один із яких – «Добре діло». Саме до нього Рій Олександр готувався особливо ретельно. В цьому «Доброму ділі» ми розповідаємо саме про те, як ми годували цих фазанів, от як їх рятували від смерті, від голоду. От, ну і на згадку від рою «Терен» 2017 року ми хочемо випустити в природу цих чудових птахів, щоб всі про нас згадували і щоб розмножувалися вони тут. Черкаси на грі представляє загальноосвітня школа номер 30. Свій рій учні назвали на честь козацького музичного інструменту «Литаври». Дар могучний у Литаврі, щоб земля дзвеніла, українська молодь славно розкриває крила. До джури Ярослав з командою готувалися дуже довго. Відпрошувалися з уроків, марширували вечорами. Для 5 днів взяли чимало речей. Найбільше місця у наметах займають костюми. Їх у кожного по 4-5. Ну, найскладніше для нас це буде перетягування линви, так як в нас 4 дівчини, а один вибув. У нас майже всі етапи підготовлені, окрім, напевне, це смуга перешкод. Один із найважливіших конкурсів – виконання прийомів муштрового впоряду у складі рою. Наставник рою імені Богуна Володимир Шевченко вважає, що його підлеглі з завданням вправилися, але не на 100%. Тому у наступному конкурсі планують наздогнати конкурентів. Дітки показали себе, так би можна сказати, не найхудші образом. Були деякі недоліки, бо часу на таку вправу дуже мало було. Ну, думаю, що надалі ми відпрацюємо. Гру «Джура» організовують задля підвищення морально-духовного та національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Це не просто розваги, а своєрідна школа життя для її учасників, наголошує представник Ради з питань національної єдності при президентові України Тарас Рунзістий. Дітей є тяга до такого стану, як ми його називаємо, якихось ситуацій незвичайних, щоб вони екстрим був. Ми мусимо знайти ту середину, коли з однієї сторони забезпечити їм здоров'я, щоб життя, щоб у них, як кажуть, не було якихось загроз. А з другої сторони, немає їм чого їх обмежувати, вони все одно кудись підуть. Протягом 3 днів юні джури змагалися у різних конкурсах та змаганнях і продемонстрували гарну підготовку, злагоджені командні дії, індивідуальні вміння і навички. Перше місце в обласному етапі гри здобув рій «Терен», Смілянський район. Він представлятиме область на всеукраїнських змаганнях. Ольга Котляр, Олександр Швець, Черкаська служба новин.